Отак виглядає система радіоелектронної боротьби, якою користуються наші українські захисники. Вона приїхала до шосткінського майстра Олександра Кролевецького із гарячого напрямку, аби чоловік допоміг, так би мовити, оживити девайс, який зазнав значних ушкоджень. Це не фабрична установка, а зібрана кимось із рукастих тямущих майстрів. Однак після всього того, що відбувається на лінії фронту, девайс зазнав значних пошкоджень. Реб знано покоцало, якісь деталі постраждали від ворожих обстрілів, якісь просто не витримали жорстоких умов роботи. Перебиті кулями чи уламками від снарядів антени, розбитий корпус. Тут ми бачимо, від уламків були пошкоджені вимикачі, роз'єми. Також акумулятор був пошкоджений, основний елемент живлення модулів. Модулі, деякі вийшли з ладу, від вібрації відвалилась система кріплень. Перетерся оцією муфтою кріпіжний акумулятор. Ремонтом системи радіоелектронної боротьби Олександр Кролевецький займається вже не вперше. Цьому передував період ретельного дослідження готових заводських установок, що дало змогу зрозуміти і будову, і принципи роботи обладнання. Зборка реп-установки не дуже складна. Основні елементи – це джерело живлення, модулі джампери, які створюють деякі частоти, які руйнують керування дронів, і антени, які утворюють вже волну або куполообразну, або направлену дію. Майстер розповідає про принципи роботи системи радіоелектронної боротьби, які використовують українські військові загалом. Коли працює реп-установка, вона може виконувати одразу у даному випадку три функції. Блокувати один, два або разом все три канали. На цих каналах, які блокуються, взагалі літають БПЛА, тобто FPV-дрони, мавіки, ну і так далі. Також є установки на 4, 5, 6 антен, які вже перешкоджають або проникненню, або глушіння сигналу від радіостанцій, від зарядних пристроїв, які детонуються дистанційно, тобто перешкоджають сигналу для дистанційного спрацювання. Конкретно ця установка, яку надіслали на ремонт Олександру Кролевецькому, двокомпонентна, розповідає майстер. Вона має дві потужності. Потужність по 50 Вт на дві антени і одна антена 100 Вт. Основна антена 100 Вт, вона працює на частотах 400-600 ГГц. Це радіус приблизно буде 600-800 метрів. Останні дві, верхня та ніжня, яка тут вбудована, радіус мають до 500 метрів, якщо вони знаходяться на відкритій ділянці. Олександр Кролевецький вже оцінив масштаби роботи, замови необхідні деталі. Деякі деталі він замовляє у постачальників, контакти з якими за час роботи з таким обладнанням майстер вже не працював. Деякі він виготовить власноруч, бо так буде ощадливіше. Для порівняння, купована антена для РЕП коштує 2-3 тисячі гривень. Власного виробництва обійдеться 500 гривень. Антену я буду виробляти за лазерно-утюжною технологією, як і завжди. Тобто я намалюю такий рисунок у додатку, його віддрукую, перенесу на текстоліт двохсторонній та витравлю плату, припаяю провід і все, антена готова. Треба намалювати, бачите, тут візерунок, а цей візерунок дуже важливий, бо якщо помилитися буквально на міліметр, то частота вже буде не та. Тому треба кілька годин буде потратити на це, але я це зроблю. Окрім того, Олександр за бажанням військових удосконалить систему радіоелектронної боротьби, щоб обладнання стало ще потужнішим. Облаштує його у алюмінієвий або стальний корпус, який більш надійний. Замінить систему охолодження. Майстер говорить, зазвичай за умов наявності необхідного комплектування йому вистачає одного дня, аби перебрати установку, замінити несправні деталі і загалом привести обладнання до ладу. І вже за пару днів удосконалене обладнання їде назад до хлопців.